Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Перша леді Олена Зеленська все частіше і частіше почала тусувати з відомим кухарем, поки з Зеленським переживають не найкращі часи. Українці починають задумуватись. А чи не більше вони, ніж друзі? Тепер же перша леді взяла участь у презентації нової кулінарної збірки рецептів, створеної Євгеном Клопотенком, у яку війшли 621 рецепт для шкільних їдалень. Про це вона повідомила в своєму каналі в Телеграм. Сьогодні відбулася презентація нової. Збірки рецептів, до якої війшов 621 рецепт для шкільних їдалень. Вона містить і традиційні українські страви, і популярні страви світової кухні, зокрема зі шкільного меню європейських країн. Запропоновано понад 80 альтернативних страв без лактози та глютену. А в кожній технологічній карті зазначено наявні алергени йдеться у повідомлення. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Збірка рецептів була видана на підтримку стратегії реформи шкільного харчування. Вкотре наголошую, ця чудова, зрозуміла і докладна книжка Допомога і натхнення для тих, хто готує шкільні обіди і годує дітей щодня. Вона є дуже корисною базою та підказкою, але ніхто нікого не примушує готувати виключно за цими рецептами, зазначила Олена Зеленська. За словами першої леді, багато кухарів, які пройшли навчання і перенавчання в кулінарних хабах реформи, готують за власними рецептами, що враховують місцеві особливості і потреби. Головне, що має залишитися незмінним для нас усіх ідея реформи те, заради чого все й починалося. Харчування дітей має бути здоровим. Саме про це має бути кожен рецепт, кожна закупівля, кожна страва. Ми хочемо виростити людей з уявленням про здорову їжу і зі здоровими харчовими звичками, розповіла на презентації Олена Зеленська. Зазначимо, що реформа шкільного харчування стартувала в Україні в 2020 році з ініціативи дружини президента Олени Зеленської. Спочатку цієї реформи Зеленська все більше часу. Проводить разом з Клопотенком. Ймовірно, Володимир Зеленський скоро почне ревнувати власну дружину до кухаря. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.